А тепер маю питання до глядачів. Чи уявляли ви коли-небудь, як воно жити без слуху? Коли жодного разу не чув голосу близької людини і точно знаєш, що не почуєш автівку, яка стрімголов повертає з-за рогу. Такі переживання навряд чи близькі герою нашого наступного сюжету. Напевне, тому, що він маленький. А от його мамі не до жартів. До 2 років маленькому Остапу не могли діагностувати глухоту. Натомість рідних запевняли, що в малого психомовна затримка розвитку. Історія хлопчика, який у 4-річному віці вивчає перші слова просто зараз. Як тебе зовут? Папа. Кі-кі. 4, це ми вивчили недавно. Ці 2 вопроси вони не давались нам. І він тебе говорить: Остап, і зразу 4, скільки тобі років? Чує і повторює своє ім'я Остап не так давно. До 3,5 років лікарі не могли розпізнати у хлопчика двосторонню глухоту. Правильний діагноз поставили тільки у квітні 2019-го. Проблема була в тому, що він не розмовляв, але всі говорили: мальчики, вони так поздно говорять. В 2 роки поставили діагноз ЗПРР – психоречова задержка розвитку. Тобто от з цим діагнозом ми і працювали. Схожі випадки Олеся почала шукати на інтернет-форумах. Там жінці порадили звернутися до сурдолога. Для мене це було відкриття, тому що хто такий сурдолог, я слышала перший раз. Оказалось, да. Одно ухо на 4-й ступінь тугоухості, одно 3-й. Хлопчику придбали слуховий апарат, але він майже не допомагав. Тому батьки записали сина у державну чергу на кохлеарну імплантацію. Були 363-ті, і от в день народження його, 4 октября, позвонили, сказали: приїжджайте. Очень сложно період реабілітації, тому що все, що ми вивчили за півгода в слуховому апараті, він совершенно зараз слышит і воспринимает по-другому. Щоб такі проблеми не виникли знову, Остапу якомога швидше треба провести імплантацію на 2-е вушко. Олеся каже, мовний апарат дитини розвивається до 5 років, тому часу небагато. 2-у операцію держава не оплатить. Батьки вирішили звернутися до турецьких лікарів, адже в Туреччині подібні втручання практикують вдвічі довше, ніж в Україні. Та й вартість менша. Стоимость 26 тысяч долларов. Ну, это уже совсем. Это и импланты, и операция, и анализы, и нахождение в клинике. На сегодняшний момент, только вот благодаря Фейсбуку, мы собрали 16 тысяч долларов, осталось всего лишь 10. Остап – жвавий і допитливий хлопчик. Попри вади слуху, активно займається спортом. Грає у футбол та вивчає карате. Покажи, як ти на карате робиш? Раз, раз. А ще Остап обожнює малювати і навчатися. Допоможіть йому піти у 1-й клас з ровесниками. Номер банківської карти на ваших екранах. Мова і дикція Остапа, а відтак його спілкування і дружба у ваших руках. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.